Вітаю! Ми знову на конституційній кухні. Я Геннадій Друзенко. Будемо говорити просто про головне. І сьогодні я дуже радий вітати в нашому ефірі Романа Хіміча, людину, яка поза гуманітарним гетто, як я це називаю, яка насправді має справу з такими речами, які або працюють, або не працюють. Тобто заговорити багато речей можна, а от особливо в сфері телекома ми всі піднімаємо слухавку і або щось чуємо, або нічого не чуємо, або чуємо щось і не можемо зрозуміти, що. Тому мені дуже цікаво говорити з людьми з, умовно кажучи, інженерними мозоком, бо гуманітарії дуже гнучкі. Тобто насправді сама суть humanity, те, що називають англійською, вона дозволяє краще чи гірше обґрунтовувати майже протилежні речі. Колись мене в Британії вчили, що немає правильних і неправильних відповідей в law school, в юридичній школі. Є добре і погано обґрунтовані. Я думаю, що в інженерії, в фізиці це не так. Тобто ракета, я завжди казав, або злітає, або не злітає. Тому дуже цікаво поговорити з вами на ту тему, на яку я запрошую всіх. Тобто, здається, Конституція – це така дуже далека тема для невеличкої групи фахівців, вузьких спеціалістів, навіть серед юристів. Така брошурка, десь вона книжка, стоїть на полиці, іноді до неї звертаються в такі випадки, коли там вибори, наприклад. Але насправді ще Джованні Сарторі, такий італійсько-американський науковець, вів дуже цікавий термін – конституційна інженерія. І це уходить десь до батьків-засновників США, які розглядали Конституцію як певну модель державності, яка має з одного боку забезпечити її ефективність, з іншого запобігти узурпації влади. Тобто влада має бути і ефективною з одного боку, але лишати простір свободи. І в цьому плані дуже цікаво, як от технічна спільнота, яка створює весь добробут. Ми сидимо на кріслах, які не проговорені, а зроблені. Там говоримо в мікрофон, який зробили інженери, знову ж таки, пишемось на камери, які знову ж таки зробили не гуманітарії. От як ви думаєте, чи конституція, як от певна конструкція державності, важить, чи у всіх є, і у нас нехай буде? А готуючи до цієї розмови, я перечитав ті ваші статті, подивився ваше відео. На щастя, вони мені допомогли зрозуміти, про що ми зараз розмовлятимемо. Тому що так, дійсно, я відношуся до тих 53% українців, які час від часу відкривали Конституцію, але за великим рахунком не звертають на неї уваги, тому що не розуміють, що з нею робити. Я це визнаю. Чому я не розумію, що з нею робити? Тому що, по-перше, в моїй повсякденній діяльності, не тільки як консультанта в бізнес-сфері, а й як там громадського активіста, Конституція майже ніколи не виникає як значущий фактор. Наскільки я можу зрозуміти, наше українське життя побудовано і унормоване в геть інший спосіб, аніж писаний закон. Більше того, є кричуща різниця між тим, що написано часто, часто густою різниця між тим, що написано в Конституції, і що, як воно працює насправді. В ваших статтях мені сподобався, звернув на себе увагу, важлива для мене теза про те, що в Україні зараз надто захоплюються тими поглядами, які зазвичай прийнято визначати як етатизм. Тобто віра в те, що держава є джерелом такого собі трансцендентного добра, правди, абсолютної істини. Тому, відповідно, держава понад усе. Тому що, наскільки я розумію, зазвичай, коли люди коли люди проголошують це, мається на увазі не країна, а саме держава. І часто густо, як я зрозумів, люди взагалі ототожнюють Україну як країну, тобто як певну культурно-історичну, і культурно-історичний феномен з досить розпливчатими межами, але все ж таки, такий, що вирізняється проміж сусідів, і саме українську державу, причому конкретно нинішню, хто каже другу республіку, я там вважаю третю республіку, тобто весь час відбувається... Про цифри домовимось. Так. Весь час відбувається плутанина, чи то країна, чи то держава. Якщо ми проголошуємо, що держава понад усе, що держава – це є якась така трансцендентна сутність,
то, звичайно, її не тільки можна, але й треба годувати людським м'язом, тому що, ну, а як же ж інакше? Питання, по суті, стоїть, чи дійсно ми настільки спраглі були державності, да, через нашу історичну травму, що готові жертвувати народ, тобто конкретних людей, точніше, народ – це завжди абстрактне явище, в цьому Левіафанові приносити в жертву. Чи насправді все ж таки треба намагатись змусити цього Левіафана служити, ну, конкретним людям, конкретним спільнотам і вже взагалом, то потім народу загалом. Бо народ – поняття дуже таке абстрактне, да? Нація як нарація, казав один філософ, тобто це таке доволі вигадана спільнота. Але ми живемо в конкретних містах, селах, будинках, тобто і дійсно питання в тому, як розподіляються повноваження між центром і конкретною громадою, між парламентом і, умовно кажучи, президентом і урядом. Врешті-решт, як існують ці так звані незалежні регулятори, бо ми бачимо, що їхня незалежність, ну, як мінімум, обмежена. І в цьому плані, чи ви відчуваєте на собі, умовно кажучи, дисбаланс, от, знаєте, збої в цій державній системі. Бо насправді ж, от ви працюєте в телекомунікаційній сфері, і там, там безліч регулювань. Тобто, наскільки... Надзвичайно зарегульовано. Тобто, було б краще менше да краще. Ну, можливо, так. Скоріше за все, так. Тобто, а тоді я задам питання, яке справді з Конституції. От у вас же це комісія, яка регулює, так, правда? Так, да. І от тут ми щодо етатізму підходимо. Бо насправді сучасний світ не тільки в Україні. Він дійсно дуже технократизується. Це вічна загальна претензія до брюссельських бюрократів, що вони дуже розумні, але страшно далекі від народу. І от тут це хороший, добрий приклад. З одного боку, всі ми користуємось мобільними телефонами. Якщо не помиляюсь, телефонів зараз ледве, ну, номерів не більше, ніж населення. З іншого боку, всі ці питання регулює якась комісія, чиїх імен ми не знаємо. Про, напевно, вони дуже компетентні, але чи є у них легітимний мандат? Бо врешті-решт, ми бачимо, в Україні ще це не дійшло, але в світі завершується, що люди просто починають підривати вишки 5G, бо вони не розуміють, як би це безпечно, чи це розносить коронавірус. От питання технократичної компетентності і демократичної легітимності. Абсолютно згоден, тому що, ну, я ризикну казати зараз лише про, я краще казатиму виключно про себе. До НКРЗІ питання, по-перше, так, в їх, наскільки вони компетентні в питаннях, які намагаються регулювати, бо є щонайменше кілька дуже актуальних проблем, як от захист прав споживачів, чи проблематика зараз нагальна захисту так званих цифрових активів, цифрової ідентичності нас усіх. Там ще кілька таких нагальних питань, в яких, щодо яких члени комісії часто густо висловлюють речі, від яких в мене стають просто дибки волосся. Це перше. Друге – це проблема дійсно легітимності, тому що на сьогоднішній день діє, ну, діє такий порядок, коли це люди, які призначені кимось, щодо кого в нас так само є багато. Тобто в середовищі, в професійному середовищі, на ринку телекомунікації, НКРЗІ – це знову ж таки щось спущене зверху, ну, що треба приймати як... Ну, як зміна там часів року. Там сьогодні один склад НКРЗІ, завтра другий і таке інше. І мені здається, що для інфантильної, незрілої демократії, якою безумовно є Україна, там в нас немає столітньої чи там кількасотлітньої, як в Британії, традиції виборів органів влади, розуміння політичної логіки, ецетера, ецетера, ецетера. Оця одержимість або незалежними регуляторами, які нам намагаються нав'язати, змусити робити МВФ, американські наші друзі ЄС, він насправді дуже небезпечний саме з того, що влада і демократичний мандат просто відриваються. І потім люди, звичайно, бо будь-яка держава, нормальна держава, вона навіть репресивна держава, вона живе на довірі громадян. Тобто не можна 80% змусити там поліцейськими заходами любити державу, дотримуватись законів. 20% – да. Тому диктатори, от чому я говорю, Заваков ніколи не вийде диктатор, бо диктатори харизматичні і популярні. Вони обманують, в них закохуються. Це абсолютно ірраціональна річ, але їх люблять. Мені колись один ветеран Другої світової вже пекінська, от за Хрущова ми б помирати не пішли, а за Сталіна йшли і не боялись. Тому питання, повертаючись до нашої от розмови, яка дуже цікава. Як ви вважаєте, от, чи цей рецепт західний, що побільше незалежності Нацбанку, побільше незалежності там НКРЗІ,
ОРЗ, побільше незалежності НАБУ. А ми ж бачимо, що насправді, а чи ми їх хотіли, тобто, чи ми, народ України, який оплачує податки, який врешті-решт комусь делегує свої повноваження, який в Конституції записаний джерелом влади, дійсно готовий і дозрів до того, щоб от був запит на таких незалежних, іноді як суди, незалежних від нічого органів влади. Бо з одну ще маленька алаверди, бо з політиками ми часто помиляємось. Тобто, видно, ми закохуємось в президента, потім починаємо його так же емоційно не любити. Але тут є інша логіка. Бачили очі, що купували, а потім у нас ще 4-5 років є можливість поміняти мера, голову сільради, чи ОТГ зараз, президента чи парламент. З цими органами у нас є величезна проблема. Я пропоную глянути на це питання з ракурсу, через один термін, одне поняття, яке останні два роки стало популярним в середовищі професійному, це institutional capacity, тобто інституційна спроможність. Якось воно так вигулькнуло з нікуди, і зараз який документ не візьмеш, керівний того ж там, наприклад, інституції, які займаються технічною допомогою в Україні, то там скрізь інституційна спроможність. Мені свого часу було цікаво, я з своїм білоруським колегою готував, писав роботу невеличку присвячену проблематиці довіри та безпеки в цифровому середовищі. Так, і довелося глянути, звідки воно взялося. А звідки воно взялося? Західні інституції, багато там, кілька десятиліть займаючись допомогою там країнам третього світу в Африці, врешті-решт були змушені, по-перше, визнати наявність якихось системних проблем, коли рік за роком закачуються мільярди доларів і не отримується очікуваний результат. Тобто я хочу заперечити популярну в наших краях теорію змови, що насправді там Захід хоче нас там. Можливо, часом і хоче, але в переважній більшості мова йде саме про те, що західна людина, яка виросла в абсолютно іншому інституційному, безпековому, культурному середовищі, їй дуже важко повірити, що ці люди, які виглядають часто густо, вони мислять і діють абсолютно інакше. Ситий голодного не зрозуміє. Ну, в якомусь плані, тут в самому широкому. І вони врешті-решт сформулювали усвідомили і сформулювали для себе цю проблему інституційної спроможності, що певні суспільства і ті інституції, які вони утворюються з людей, які представляють ці суспільства, вони просто не спроможні певні речі робити у належний спосіб. І це робить неможливим там багато речей. Тому institutional capacity, інституційна спроможність, це такий наріжний камінь. Там моя жінка, вона 20 років якраз працює в проєктах технічної допомоги, і вона, наприклад, є свідком того, як за її словами, протягом останніх років 10 відбулася дуже суттєва ерозія стандартів внутрішніх місцевих офісах. Так. Можу тільки підтвердити, як я набагато менше працював, але наведу фразу без посилання на джерело, що чим гірше з демократією, тим більше дають грошей на її порятунок. Це з одного з проєктів USAID в Україні. І тому сам стимул, інсенсатив, йде не на те, щоб лікувати, а на те, щоб пацієнт ніколи не вилікувався. В тому числі. Тому часто густо схоже, виникає дійсно таке враження, що має місце, що ми зайшли в глухий кут, тому що наші партнери щиро намагаються нам прищепити ті організаційні ментальні форми, які не прищеплюються. Чи то ми не дозріли, чи ми просто геть інші, недостатньо. Я думаю, що американці особливо переоцінюють людський універсалізм. Дуже сильно і от піднесення Китаю показує, що можна бути геть іншими і бути успішними. І це величезний виклик. Так. Тобто, тому на часі визнати оце дійсно більше розмаїття світу. Якщо ми вже захищаємо біорозмаїття, то чому ми не маємо визнавати і захищати human розмаїття, людське розмаїття. Але, Романе, ви зачепили дуже цікаву тему, яка не має ще конституційного регулювання, оскільки вона дуже швидко розвивається. Оце цифрове несвобода, цифрове
права, не свобода. Може, перший, хто це Європейський Союз, і це мені дуже подобається, він став регулювати, розуміючи, що держава і наддержавне утворення – це певний шил, це захист окремої особи від цих цифрових гігантів, які їх просто дійсно споживають як цифрове м'ясо для певних big data. І тут дуже цікаве питання, бо насправді ми навіть не розуміємо, що зараз є умовний Аваков, там з кучею бойовиків, які готові побити по наказу кого завгодно. Нещодавно я в суді у Ріфа буквально питав, Нацгвардійку мила пані, чим жінку правильно поставили на вході. Говорю, чого мене не пускаєте? Є якісь норми закону? У мене наказ. Я говорю, ви ж розумієте, що ви представник держави України, і ви підпорядковуєтесь закону. Це мені можна робити як приватній особі все, що не заборонено. А ви маєте виконувати не тільки наказ, а якусь норму. Чому? Я не знаю, я наказ. Тобто, знову ж таки, існує це радянське. Але зараз про інше. Тобто, цифрова несвобода, вона, з одного боку, м'якіше, ніж от коли тебе б'ють кійком. Але з іншого боку, небезпечніше, бо вона, це ж мрія Оруела, володіти людьми зсередини, а не зовні. Бо людина кинута там, ми знаємо, дисиденти іноді, там, не тільки в Україні, там, Мандела 27 років відсидів і не зламався. А от коли ти знаєш, можеш натискати на кнопочки, як в тому, в нашому, фільм нашого дитинства, Урі, де у нього кнопка. Не здається вам, що цифрові оці гіганти знаходять оці кнопки, які дозволяють керувати людьми без їхньої участі? Як від цього захищатися? Звичайно. Ну, я хочу одразу звернути увагу на що. Всі ці цифрові гіганти – це все американські компанії. Це суто американський феномен. Тому що, вивчаючи, наприклад, проблематику небезпек, характерних для мобільних мереж, і таку дуже поширене протиправне зазіхання, як крадіжка номеру мобільного зв'язку, на який зазвичай зав'язане все фінансові активи, акаунти в соцмережах. Так от, в Штатах там просто жах. У 2018 році було заявлено про 600 чимось тисяч відомих інцидентів про крадіжку номеру з темпи зростання 50 на рік. А в Європі нічого подібного я не знайшов. Тобто час від часу буває, але на кілька порядків менше. Чому? Так проявляється в тому числі те, що в Європейському Союзі такі речі піддаються радикально більш жорсткому, часто густо такому, що виглядає, бо дійсно є надлишковим регулюванню, але тут європейці виходять з того, що є речі, де краще російською «перебдіє, чим не добдіє». В Штатах же геть інша парадигма. Бізнес Америки – це бізнес. Все, що йде на користь бізнесу, а бізнес же ж не просто так зробив цю практику використання дрявого, як я не знаю що, мобільних мереж базовим ідентифікатором. Це було зручно, це було безкоштовно, це було вигідно для компаній. Це різко збільшувало так звану воронку продажу. Тому що чим простіше процедури аутентифікації, чим нижчі бар'єри для входу у продукта, тим більше людей до тебе зайде. Тобто це абсолютно свідома політика зменшення демонтажу бар'єрів, причому навіть наочних бар'єрів, про які чудово знає там професійне середовище. Але це американський підхід. В Європі діють в геть інший спосіб. Це дуже цікаво. Тобто, насправді, це та несвобода, яку ми навіть часто не відчуваємо, бо сьогодні, коли ти виїжджаєш, забуваєш мобільний телефон вдома, це ти просто відчуваєшся без рук, без ніг, десь в пустелі. І тут є питання. Дивіться, сама ідея демократії, тобто, принаймні, от сучасної, не демократії античної, це все ж таки якась держава, республіка, як спільна справа, проти приватних бізнесів, які часто володіють набагато більшими ресурсами. Ну, віра, що ринок все врегулює, давно, я думаю, померла у будь-якого тверезої людини. Да, на рівні перукарень, да, на рівні Фейсбука точно ні. І тут постає питання, чи дійсно, знову ж таки, потреба держави як певного захисту громадян, от коли ми говоримо про ЄС, від цього наступу корпорацій. І якщо там 120-30 років тому це були барони-розбойники в Америці, які за долар на день змушували працювати, то сьогодні це більш м'які, але ще більш небезпечні оці от цифрові гіганти, як ми їх називаємо. І чи може от Україна своєю
низькою дуже спроможністю інституцій, дійсно якось захистити громадян від, ну, відвертого маніпулювання тими, хто володіє цією бікдейта? Україна ні, немає, ну, немає організаційної, інституційної спроможності, тому що це, ну, це заскладно. І тут питання. Знову ж таки, один з моїх аргументів, чому ми конче потребуємо нової конституції. Ну, тому що там і треба новити, бо я не брав участь в написанні попередньої. А тому що змінилася радикальна ситуація. 96-й рік, ну, інтернет так, десь був, так, ну, це була просто так, екзотика. Мобільні телефони по долару на годину. І насправді тому це стала книжка про історичний короткий домовленість між лівими і правими. Вони сперечались, як, що робити з рештками радянської спадщини. Тобто понаписували туди казок про безоплатну медицину і інші речі. Ну, воно тому і стоїть. Але на сьогодні нам дійсно потрібно домовитись, мені здається, навіщо нам держава. Бо що таке конституція? Це домовленість про те, хто ухвалює правила гри. От ми говорили про комісію, про парламент, там, про президента, які вплив яких на наше безпосереднє життя, ну, Аваков повісив камери, які там мільйони пішли, дуже великі. А ми не розуміємо логіки, що ми від них хочемо. Бо, власне кажучи, немає сформульованого ТЗ мовою інженерії. Що ми чекаємо від держави? Бо те, що вона буде нас бити по палицями, напевно, це нам не треба. А те, що нас буде, хотілося б, щоб захищала від маніпулювання цифровими гігантами, таки да. Чи дійсно, от з вашої такої правильної інженерної, ну, якби упорядкованого світогляду, насправді треба формувати ТЗ на нову державу? Тобто зрозуміти, навіщо оцій спільноті такій м'якій політії, недозрілій політії, потрібна от вся ця надбудова з усіма владними повноваженнями, там, з бюджетом, з силовиками, з якимись спецслужбами? Ну, я одразу мушу поставити запитання. Будь-які домовленості, вони передбачають механізми контролю за їх дотриманням. Будь-які порушення домовленостей, люди, які порушують домовленості, вони мають стикатися з санкціями. Причому ці санкції мають бути відносно швидкими, оперативними, незворотніми, невибірковими, ну і там більш-менш адекватними, тобто створювати достатній дискомфорт. І от одразу виникає питання, в Україні право, система правозастосування зламана. Для мене там, наприклад, найбільш, ну, як на мене, найбільш показовим є ситуація в царині довірчих послуг, тому що після 15-го року навіть нотаріуси та державні реєстратори, тобто спеціально обрані, навчені, уповноважені, теоретично окремо контрольовані люди засвідчують, в тому числі цифровими підписами, казна що. От будь-що, не жоден не сів, жоден не сів. Більше того, я знаю кількох найбільш завзятих, які дійшли до Верховного суду і спромоглися отримати відновлення їхнього доступу. Індульгенцію, так, фактично індульгенцію. Чим мені подобається американська політична філософія та практика, що в ній досить прямо, хоча недостатньо прямо. Я останнім часом вивчав, наприклад, керівні матеріали з національної безпеки штатів. Ну, повернуся. Американська політична філософія, вона виходить з того, що механізми примусу, вони є, ну, обов'язковим, неодмінним елементом будь-якої розмови про політичне. Американська держава, ну, ви краще за мене, не гірше за мене, знаєте, як вона побудована, зокрема, в Штатах, наскільки я розумію, відсутня оця так звана монополія влади на насильство. Абсолютно. Приватні в'язниці, врешті-решт. Ну, починаючи від Bounty Hunters, коли звичайний громадянин отримує право, в тому числі, ліцензію, яка передбачає право вбити, тобто смертельне насильство, в певних межах, але самостійно. Потім інститут шерифів, який ніяк не асоційований з федеральною владою чи владою штатів. Потім Національна гвардія штатів, також окремо, бо кожен штат – це держава. Поліція завжди локальна. Так, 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 так. Тобто багаторівнева, багатошарова система, апарат насильства, який в жодному сенсі не контрольований там умовним Аваковим, чи там неважно ким. Я, до речі, писав, наприклад, там, написав 2 місяці тому колонку в «Фокусі», вона там отримала цілу купу, великий розголос, тому що, виявляється, всередині України також є запит, і я хочу там повернути до вас,
Люди усвідомлюють, що сучасна політична система в Україні, вона знайшла в лухий кут, вона не працює. Вона делегітимізована, по суті. Вона делегітимізована, так. Вона скомпрометована, там, якщо висловлюватися таким технічним язиком, мовою. Але ми, українці, в цілому не знаємо, а як ще можна? Тому що в наш, наш світогляд, наш оцей кругозір, він штучно звужений. Романе, дуже добре, що ви на цю вийшли. Тобто, дійсно, всі відчувають, що хворий пацієнт, так, важко хворий. Але є дві протилежні філософії. Що нам каже, умовно кажучи, держава там в особі від Гетьманцева там до Авакова, і наші західні партнери? Посилюйте спроможність інститутів, дайте більше повноважень НАБУ, дайте більше повноважень Нацбанку регулювати, введіть там блокчейн. Але насправді мені здається, що знову ж таки без довіри це мертва структура. От немає тої енергії, яка її оживляє. Все рівно як дуже якусь складну машину висмикнув з розетки, немає енергії, немає, вона стала. І тому ми повертаємось. Для мене стало дуже цікавим, що Америка, яка виникла як доволі еталітаристська країна, тобто батьки-засновники безумовні там аристократи, які не вірили в плебс, тобто тримали його подалі від прямої влади. Але коли почався наступ олігархії, ми б назвали сьогодні, кінець 19 століття, коли корпорації стали сильніші за державу, відбувається такий сплеск прямої демократії. Тобто люди вимагають «поверніть владу нам». Тобто якщо проста формула, дуже спрощена бізнеса, $1 – один голос, да, в акціонерних товариствах, то держава – одна людина – один голос. І сама ідея держави – врегулювати, збалансувати оцей владу величезних корпорацій сконцентрованого капіталу, які в Україні теж дуже сконцентровані. І тут дуже цікава дискусія, яка виникла в Україні в зв'язку з ухваленням закону про референдум. Там у нього чомусь назва про народовладдя, він дуже слабкий. Але факт в тому, що ви правильно згадали, головна ідея, чому в Штатах так довго працювала, зараз у них багато проблем. Бо, здається, Вудро Вільсон, він єдиний, хто був науковцем серед президентів, ще будучи ректором чи президентом, це називається, Принстона, він написав чудову статтю, в якій звернув увагу, що Конституція Америки – це переклад, ну, правовою мовою, правничою мовою, другого закону Ньютона, що де сила тиску дорівнює силу противаги. Check and balance саме з фізики. Тобто, власне кажучи, чому в Штатах отак гвардія на федеральному рівні, поліція, був здивований. Останній раз я там був в американському університеті, в місті своя поліція, але в університеті ще своя університетська, а на дорогах федеральна поліція. Тобто, і всі ці рівні насильства як способу забезпечити державну владу. Бо державна влада примусу, це так, примусу. Хоча domesticating violence, сказав мій професор. Тобто в Америці це просто сприймають все ж таки. Насильство це одна з даній життя. Я сприймаю також дуже просто. Просто для мене насильство це. А дивіться, я просто завершу, бо ми зараз йдемо в насильство. Чи не здається, що треба трохи повернутися до джерел, дати людям більше можливості, навіть якщо вони помиляються, шерифи, судді першої інстанції, можливість порегулювати себе? Бо це ж одна основна ідея конституційної демократії, що політії, тобто спільноти людей, можуть самі себе регулювати, самі домовлятися про спосіб свого існування. І тільки такі функції, які не можна виконати на нижчому рівні, як да, оборона, да, якісь стандарти, да, власне кажучи, гуманітарна, да, базова інфраструктура, дійсно треба звести в центр. Тобто оця урізноманітнення України може її врятувати від цього абсурдної концентрації влади, коли держава неспроможна. Неспроможна. Радянський Союз набагато більш спроможна в багатьох сферах. Він не міг банально організувати у належний спосіб планування, управління, оперативне, стратегічне. Не міг, бо це заскладно. Так, можемо повертатись до прямої демократії, не боїтесь, що чернь нас уведе кудись. Ну, я ж сам з черні. Ви в їхніх очах, напевно, да. Хоч ми не по черську зараз, але, власне кажучи, трохи не там, де сконцентровані ті, хто вважає себе чимось білою кісткою. Я час від часу зануряюся в народне море, тому хочу нагадати все ж таки, от пропоную повернутися, мені цікава ваша думка. Коли ви кажете, хто стояв у джерел американського сполучення,
Сполучених Штатів, ви згадали ще олігархів. Але наскільки я пам'ятаю історію... Ну, це через століття. Тобто батьки засновників в жодному разі не були олігархами. Це така ідея Джефферсоніанінської Америки, фермери, так. А 19-та – це безумовно. Рокфеллер, Карнегі, Моргани – це олігархи в чистому вигляді. Що для мене важливо? Наскільки я знайомий з історією американської революції, то її основним м'ясом, так би мовити, була народна міліція. Міліція. У нас би це краще перекладати як ополчення. Бо Радянський Союз вкрав ту ідею, що да. Так. Народне ополчення, сотні тисяч, сотні тисяч, бо населення було небагато. 3 мільйони на той час взагалі. Сотні тисяч самостійних, автономно, людей, які автономно, незалежно, децентралізовано, керуючись виключно принципами, які були зафіксовані у відомій в Декларації Незалежності, вчиняли що? Діяли на користь того, що вони вважали за потрібне. Відстоювали незалежність. Так. І саме з цього... І відстояли. Так. Важливо, що після перемоги ці люди отримали в тому числі землю ренегатів, там торі, тобто відбувся великий перерозподіл, люди отримали перше гвинтівку, право її, і власність. Да. Ви абсолютно праві, бо американська, на відміну від європейської філософії, тобто філософія республіки, бо навіть європейські республіки всі мають гієни монархії або імперії. Це дійсно стаття 2 американської конституції. Всі думають, що це про право захищати свій дім і своє життя. Насправді недаремно там згадана оця міліція або народне ополчення. Бо the well-organized body of the militia, тобто є гарантом прав і свобод. Тобто це набагато глибше конституційне розуміння, що коли влада заходить надто далеко, люди мають право на повстання. Але щоб не бути, як пам'ятаєте, от на Майдані не ходити з дерев'яними щитами під кулі, тобто вони мають право на серйозне повстання. І загроза цього повстання дуже часто утримує навіть таких завзятих, да. Як Трамп, від заходити надто далеко. Бо насправді є розуміння, що кожен штат, який має оце ополчення, збирається докупи. Тобто, і воно не просто для того, щоб захистити у разі нападу, але захистити і внутрішньої узурпації. І в цьому плані, я думаю, Україна дуже близька до цього американської моделі. От все ж таки ми можемо по-різному ставитись до добробатів. Тобто я далекий від їх ідеалізації. Але на сьогодні з'явився дуже потужний аргумент. Цю країну, державність, зберігли люди, які саме організувались і вприскнули певний дух в армію. Так, без армії ми б, звичайно, програли. Але оцей переломний момент навесні 14-го – це дійсно заслуга того, щоб американці назвали міліше. Тобто всі, хто вчив історію. Я всім говорив своїм друзям американським. Хлопці, хочете розуміти, що в Україні відбувається навесні, там, влітку 14-го? Дивіться фільм «The Patriots» з Мелом Гібсоном, де оцей фермер бере рушницю йде воювати. Тобто тут, я думаю, що це була б дуже великою запорукою от цього розриву з радянською минувщиною. Бо чому не довіряла радянська влада найбільше організованим, да не дай Бог ще сама озброєним громадянам? Тобто тут я згоден, це те, що відрізає радянське пуповиння, і це чому так Аваков боїться, бо він втратить монополію на насильство всередині. Ну, але насправді все ж таки хочу нагадати, що цього боїться не тільки Аваков, звичайно, а боїться ота сама патріотична, як вона себе там визначила, спільнота. Узурпатори патріотичного дискурсу. Так, яка заходилася 19-го року малювати червоні лінії, за які не можна заходити. І ця публіка, ну, я гадаю, не треба аргументувати, вона не довіряє більшості своїх співгромадян. І перше, що вам скажуть, якщо ви там раптом запропонуєте, а давайте ми нарешті там утворимо, я не знаю, там інститут шерифів чи інститут ополчення. А якщо ці, ну, чи будуть ці люди робити? Вони будуть проти, слухайте. Ну, Петро проти, Олексійович, це ж абсолютний елітіст, причому такий, який вважає, що це чорний плебс, яким треба маніпулювати, який нічого іншого не заслуговує. І тут ми знову ж таки, дозвольте перескочити на конструкт. От він є такий і є. У нього є до 20% підтримки, і з цією сектою важко щось зробити. Слава Богу, ніяк у Трампа там 40 з чимось. Але дивіться, от в президентській системі це дуже небезпечно. Бо коли в силу специфіки другого туру, де фактично можна виграти з дуже невеликою підтримкою громадян, бо голосують проти, а не за. Умовно кажучи, от нещодавно показував Бойко Порошенка, Порошенка виграє, якщо вдається виграти.
В президентській системі є принцип «переможець отримує все». І значна частина людей, які тверезо дивляться на Петра Олексійовича, визнаючи його і чесноти, але і великі недоліки, почувається, що знову нас поймєлі, перепрошую. Якщо ми прибираємо президента як гравця номер один і робимо більш парламентську модель, справжню парламентську, не таку псевдо, як у нас, що ми маємо? Ми маємо дійсно, Порошенка може бути, він уособлює щире, не щире певний запит. Є запит протилежний йому, є кілька центристських партій, умовно кажучи, геополітична, але там лівих і більш ліберальних, і більш соціальних. І тоді ця система працює, ба більше ти не випалюєш навколо себе всіх, не звинувачуєш, що всі це агенти Путіна, бо завтра тобі створювати коаліцію. Чи думаєте ви, оце от одна з принципів оцієї конституційної інженерії, що Україна з її розмаїтостю, там, історичною, ментальною, мовною, релігійною, те, що існує, дійсно потребує більш на парламентську модель, яка змушує домовлятися, ніж на президентську, де переможець отримує все, і половина країни, як мінімум половина, відчуває себе в режимі внутрішньої окупації? Я згоден з цим, цілком згоден. Так, Україна завелика, ми все ще найбільша країна в Європі. Все ще найбільша країна в Європі. За територію? За територію, так. І з дуже великими регіональними відмінностями, я б навіть сказав, дисбалансами. Часто у це просто дисбаланс. Тому що, ну, як на мене, не є нормальним, коли, ну ладно, я не буду там, да, щоб нікого не образити. Дуже велике розмаїття, там мають місце дисбаланси. І, звичайно, ну, мені здається, також логічно, аби це розмаїття було у належний спосіб представлене. Але все ж таки, як на мене, не вистачає чого, ну, ключовим, точніше, ключовим елементом нової республіки української, все ж таки має бути вирішене питання саме про владу. Про проблема відчуження абсолютної більшості населення від механізмів володарювання. Абсолютно згоден. І давайте ми, на жаль, наш час добігає кінця. Так. Я пропоную побліц питання один одному в кінці нашої розмови. You're first. Забув. Тоді я перший. Як ви думаєте, нову конституцію, я вірю, що час добігає, коли ми її будемо писати, мають писати фахівці, правники, конституціоналісти, чи насправді широкий загал, а також відредагувати в юридичній, ну, правильній мові саме правники? Це в першу чергу все ж таки мають бути фахівці, спеціалісти, але за кожним має стояти, умовно кажучи, комісар від певної групи, яка фактично взяла владу в країні. Тому що я особисто не вірю в можливість от такого, в можливість дива, що раптом ось це хоп і перетворилося на щось принципово інше. Ну, мені здається, невідворотнім політична боротьба, не знаю там в яких формах, але будуть на нас чекають якісь пертурбації, в результаті яких з'являться потужні політичні рухи, основані на це будуть масові рухи. Як мінімум з масовою підтримкою. З масовою підтримкою, з масовою участю дієздатні, які висунуть, по-перше, нових лідерів, ну і в тому числі нових ідеологів. І от ці люди мають стояти, умовно кажучи, за спиною людей, які все ж таки мають фахово, тому що наш з вами спільний досвід участі в робочій групі, яка намагалася намалювати щось, підготувати нормативну базу для ополчення, вона була, ну, дуже такою аматорською. Да. Ну що, насправді, я думаю, якщо вже інженери з правниками говорять про конституцію, то у нас непоганий шанс такий прорватися, от прорвати оцю барикаду, яку створили люди на Печерських пагорбах, бо ми бачимо, що в ній дірки, вона так валиться, як хата, яку до кінця з'їв шаші. Я хочу подякувати Роману за цю дуже цікаву розмову. Мені дуже цікаво виходити завжди за рамки от свого дискурсу, який сформатований там юридичним навчанням. Я сподіваюся, що ми тільки будемо розширювати наше коло однодумців, яких єднає те, що вони хочуть жити в державі, яка служить нам, а не тільки ми державі. Дякую.